Замість застуди, як думав хлопець, в нього лікарі виявили онкозахворювання. Це виявилось несподіванкою для всіх, адже хлопець вів здоровий спосіб життя, займався спортом. Він уже пройшов кілька хіміотерапій і нині потребує більш ґрунтовного лікування, на яке у батьків коштів вже немає. Йому лише 20. Ще рік тому юний Артем закінчив технікум та мав цілком реальні для його віку бажання. Та вмить всі плани зруйнувала страшна хвороба. В листопаді місяці йому поставили страшний діагноз – гострий мілобластний лейкоз. Для мене тоді, коли я узнав, був, звісно, шок. Плани були пойти устроїтися на роботу, як у всіх нормальних. Молодежі, знайти дівчинку, жениться. Людмила, ледь стримуючи сльози, розповідає, її син цікавився спортом, не мав шкідливих звичок. Ще в серпні минулого року він пройшов медкомісію в армію. Тоді його визнали придатним. Та вже за декілька місяців хлопець занедужав. На перший погляд була звичайна застуда. Проте лікарі порадили зробити аналізи. Тоді виявили жахливу хворобу. Після цього йшли довгі місяці лікування. З ноября місяця ми лежимо. Лежали здесь в больнице, лечились, прошли 5 хімій. На 5-й хімії у нас пошло ускладнення. У Артема відкрилася язва, розпочалася кровотеча та пневмонія. В Україні лікарі не беруться оперувати хлопця, адже після хірургічного втручання подальша хіміотерапія може бути небезпечною для його життя. Допомогти хлопцю погодилася одна з клінік у Білорусі. Вони готові нам допомогти, вони можуть нам допомогти. От єдина проблема – це в средствах. Тобто вони, ту суму, яку вони озвучили, одна хіміотерапія стоїть около 4000 доларів. Таких грошей у нас просто немає. Родина Артема благає про допомогу, адже за 8 місяців хвороби та 5 хіміотерапій вони витратили всі кошти, які мали. Тепер сподіваються лише на небайдужих українців. Я прошу всіх небезразличних, хто може чимось допомогти. Я прошу допомогти, хто чим може. Буду рад будь-якій допомозі і благодарен. Допомогти Артему одужати може кожен. Реквізити для допомоги ви бачите на своєму екрані. Віта Коломієць, Андрій Харченко. Правда тут.